20 листопада відбулось засідання громадської ради. Щодо порядку денного, то виносилось на розгляд чотири питання, зокрема, про перспективи працевлаштування молоді в Тисманицькому районі, про інвестиції у економіку нашого району, медикаментозне забезпечення осіб пільгових категорій населення та про стан екології в Тисманицькому районі. В дану громадську раду нашого району входять 24 громадські організації. Відкрила засідання голова громадської ради Марія Федик, яка ознайомила присутніх з порядком денним роботи. Члени громадської ради проголосували за такий порядок денний. На даному зібранні було обрано і затверджено секретаря громадської ради. Ним став Андрій Татарин. Тільки після цього засідання громадської ради проходило згідно порядку денного. Щодо перспективи працевлаштування молоді, цю інформацію надав районний центр зайнятості. Про залучення інвестицій у економіку нашого району про це доповідав Володимир Заник, начальник управління економіки Тисманицької райдержадміністрації, який розповів про ті підприємства, які працюють у нашому районі. Члени громадської ради взяли активну участь в обговоренні питань, які були включені в порядок денної роботи громадської ради.